Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Сполучені Штати розглядають можливість передачі Греції прибережних кораблів типу Фридом для зацікавлення її у військовій підтримці України згідно з офіційним зверненням державного секретаря США Ентоні Блінкена до прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. У заяві зазначається, що з вересня 2022 року Сполучені Штати надали Греції допомогу у розмірі 60 мільйонів доларів для оборонних закупівель, а також низку грантів на безоплатну передачу техніки з метою підтримки України. Планується подати запит до Конгресу на передачу чотирьох прибережних кораблів типу Freedom Греції в рамках програми Access Defense Articles, яка передбачає передачу союзникам надлишкового майна армії США за зниженою ціною або у вигляді гранту. Проте існують дискусії щодо списання кораблів типу Фридом через їх проблеми з експлуатацією та обмежені бойові можливості. Кораблі цього типу виявилися надзвичайно дорогими у експлуатації, а їх пакет засобів проти човнової боротьби виявився неефективним, зауважив адмірал Військово-морських сил США Майкл Гілдей під час слухань у Сенаті США.